У Хусті відсвяткували День Збройних сил України та День місцевого самоврядування. Відзначили особливо урочистим зібранням у школі мистецтв. Як представник органів місцевого самоврядування, очільник міської громади, зібрався з своїми колегами, щоб відсвяткувати наше професійне свято – День місцевого самоврядування. Адже це свято ми святкуємо в нашій державі з 2000 року, тобто сьогодні у нас така ще не ювілей, але ми наближаємося, 21-ша річниця. І користуючись нагодою, я хотів би щиро привітати всіх своїх колег з цим днем. Сказати їм щире велике спасибі, побажати їм доброго здоров'я, удачі, Божого благословення, адже без цієї команди ми б не змогли утримувати в належному стані наше місто. Вихованці закладу освіти підготували яскраву концертну програму. Тут і співали, і грали на музичних інструментах. Тішили не лише запальними танцями, а й вражали чуттєвими піснями. Оскільки концерт приурочили і до Дня Збройних Сил України, сьогодні говорили і про тих, хто воює за незалежність нашої країни. Країна вперше за роки своєї незалежності зі зброєю в руках відстоює свої права на територію нашої держави, на цілісність нашої держави. Практично кожен українець розумом та серцем відчув місію наших військових, котрі ціною власного життя захищають вільність та суверенітет нашої країни. Свято Збройних сил України – це данина пам'яті воїнам, які загинули в битвах за свободу, волю та незалежність нашої держави. Хочу привітати всіх наших воїнів Збройних сил України, і які служать в армії від нашої ОТГ, і в цілому і без винятку всіх, які охороняють кордони нашої суверенної незалежної України. Хлопці, вам щиро дякуємо, ми вас цінимо, ми вас любимо, і наш спокій, наше позитивне, благоденне життя сьогодні – це ваша запорука тої роботи, яку ви здійснюєте, захищаючи нашу батьківщину.